вогняне пекло. П'ятеро жінок загинули у будинку для літніх людей у Дніпрі, а в Харкові через пожежу 70 осіб залишилися без житла. Що на це кажуть правоохоронці? Тисяча від президента. Хто, коли та як зможе отримати гроші за щеплення і чи вистачить на всіх бюджетних коштів? Водомети, сльозогінний газ та агресивні нелегали. Ситуація на кордоні Польщі та Білорусі і далі загострюється. Мігранти намагаються прорвати огорожу. Що відбувається зараз на рубежі? Газова пауза. Німеччина тимчасово припинила сертифікацію «Північного потоку-2». Чому і наскільки підскочила вартість газу на біржах? Принципи до штрафу доведуть. На Кіровоградщині вчителька, попри заборону, і далі проводить уроки. Чи щеплена вона і чому категорично відмовляється про це говорити? Про нові події України та світу дізнаєтеся в подробицях. У студії Катерина Лисенко. Добрий вечір. П'ятеро загиблих в Україні – чергова трагедія будинку для літніх людей. Цього разу у Дніпрі. Усі жертви – жінки. Вони отруїлися чорним газом. Правоохоронці кажуть, найімовірніше, в їхній кімнаті загорілася проводка. Загалом у пансіонаті перебувало 30 стареньких. Всі вони жили там незаконно, адже заклад працював нелегально, заявляють у міськраді. Подробиці цієї історії з'ясовувала Олена Мендалюк. Трагедія сталася ось у цьому триповерховому будинку. Тут організували пансіонат для літніх людей. Близько 9 ранку в одній із кімнат на другому поверсі адміністраторка виявила 5 жінок без ознак життя. Викликала поліцію. Попередня версія правоохоронців – смерть настала через отруєння чадним газом. Це було підтверджено оглядом місця події. Скоріше за все, що причиною смерті є отруєння угарним чадним газом. А що саме горіло? Електропроводка. Підійти ближче, як за 10 метрів до будинку, правоохоронці не дозволяють. Проводять слідчі дії. Всього на момент трагедії в пансіонаті перебувало 30 людей. Уже по обіді з будинку почали вивозити пожильців. Родичі стареньких – неговірки. Він тут з сентября місяць. І все було? Ніяких претензій не було? Ніяких претензій. На сьогоднішній день всі, хто перебував в закладі, були оглянуті медичними працівниками. В лікарню ніхто більше не потрапив, нікого не направили. Зараз їх будуть перевозити до іншого місця, де вони будуть продовжувати своє перебування. Сусіди розповідають, пансіонат почав працювати з літа. Стареньких на вулиці жодного разу не бачили. Тишина, ідеальна тишина. Іноді приїжджала скора, ну там, я не знаю, раз в неділю, може бути, хто-то, мабуть, визивав. Ну, взагалі, тишина, от іноді буває скора і більше нічого. Такого якогось движення сильного не було. А сотрудникам, знаєте, багато було? Не знаю. Дуже рідко сотрудника бачили, вони іноді тільки двері відкривали, якщо хтось приїжджав там на машині, ну, то я могла побачити, що там в білому. Ну, мабуть, медсестра. Раніше, за словами сусідів, на будинку висів рекламний банер, але його зняли. Пансіонат має назву «Турбота коханих». Навіть є офіційний сайт. Надавали переважно послуги з догляду за літніми людьми, які мали проблеми зі здоров'ям. Місяць турботи коштував 10 тисяч гривень. У міській соцслужбі заявили, заклад працював незаконно, жодних дозвільних документів йому не видавали. Нам нічого не відомо про цей заклад. Він працював нелегально. Він не був зареєстрований у реєстрі надавачів соціальних послуг, тому нам про цей заклад, на жаль, нічого не відомо. За попередньою інформацією, пансіонат працював як ФОП. Підприємець має ще декілька подібних будинків для літніх людей у Дніпрі. І на нього вже надходили скарги. На цього підприємця цього року надходила скарга щодо порушення прав людини. І дійсно ми здійснювали перевірку і сприяли поновленню дотримання прав такої особи. Якого характеру була скарга? Не можу казати. Скарга підтвердилась? Так. Ані власник, ані його представники жодних коментарів наразі не дають. Поліція затримала адміністраторку та одну співробітницю закладу і відкрила кримінальне провадження щодо порушення вимог пожежної безпеки. Винуватцям загрожує до 8 років позбавлення волі. Артем Антоненко, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Подробиці телеканал «Інтер», Дніпро. Трагедії в пансіонатах для стареньких в Україні, на жаль, не рідкість. Щоразу йдеться про приватні заклади, що працюють нелегально. Ми пригадали найгучніші випадки за останні 5 років.
26 травня 2016-го 17 людей загинуло у пожежі в приватному будинку для літніх людей. Рідне вогнище в селі Літочки на Київщині. 5 опинилися в лікарні. Поліція відкрила справу про порушення норм пожежної безпеки. Власника закладу затримали. Однак, чим закінчилося розслідування та чи покарали когось – невідомо й досі. 21 січня 2021-го. Пожежа у пансіонаті для стареньких «Золотий час» у Харкові. На згарищі знайшли 15 тіл. Один потерпілий помер у хоспісі за кілька днів. Власника цього закладу теж затримали за порушення протипожежних норм. Підозри оголосили також персоналу. Однак своєї вини ніхто з них не визнає. Нині тривають суди. Після цієї трагедії по всій країні провели масові перевірки приватних будинків для літніх людей. Урядова комісія знайшла десятки порушень норм пожежної безпеки. Більше половини закладів виявилися нелегальними. А у Харкові через пожежу 70 людей залишилися без даху над головою. Уночі в середмісті горів старий будинок. Дерев'яні перекриття спалахнули, як сірник. Гасило до самого ранку. Водою залили всі квартири з 6 до 1 поверху. Тож 30 осель тепер непридатні для проживання. Чому зайнялося і куди переселити людей, і хто заплатить за відновлення їхнього житла, дізнавалася Світлана Шикера. Володимир намагається врятувати бодай щось зі своєї затишної квартири. Каже, вночі родина заледве встигла вискочити, коли побачили відблиски вогню на сходовій клітині. Блики вогню. Підняв сім'ю. Знаю, що у нас єдиний вихід із квартири – це тільки по лестнице. І ми встигли вибіжати на вулицю. Телефон автоматом з собою взяв. Документи потім знайшли. Як бачите, все остальное в состоянии никакому. У будинку дерев'яні перекриття, які геть вигоріли. Ось тут було горище будинку, дах вигорів вщент. І через отакі прогарки видно квартиру на 6-му поверсі. Катерина з 5-го поверху сама поливала вхідні двері водою. Завдяки цьому вогонь не дістався квартири. І вже рятувальники вивели жінку на вулицю. Відкрила вікно, одягла куртку, шапку, чоботи. І по вугілля вискочила, ну, стовбичила там, дивилась, як все... Тушили. Холодно, страшне, коли весь мокрий, а ще й мороз хапає. Ну, холодно дуже. Квартиру Катерини повністю залило водою, коли гасили вогонь. Нас вже пустили вот, взяти перше необхідне. От, ми уходили, відсюди полилось прямо от по центру кроваті, ну, такого діаметра вода. Ну. Геть непридатні для проживання 30 квартир із 6 до 1 поверху в 2 під'їздах. Мокрою дранкою зі стелі вкрита підлога кожної оселі. Здесь гіпсокордон, здесь упав, все обрвалось. Вогонь гуляв пустотами і дерев'яними перекриттями будинку. Гасили його 8 годин. Мешканці кажуть, палала ліфтова шахта, хоча ліфт не працював уже 2 роки. Рятувальники називають 2 попередні версії пожежі. Одна з них – це занесення відкритого джерела вогню, а друга – це теплові прояви електричної енергії. Коротке замкнення. Без даху над головою залишилися 70 людей. 10 розмістили в соціальному готелі. Житимуть там коштом міськради, доки відновлять їхній будинок. Зробити це також обіцяють за рахунок міського бюджету. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер Харків». 838. Україна знову побила власний рекорд за кількістю померлих від ковіду. Це при тому, що загалом динаміка захворюваності позитивна. На 16 тисяч заражених майже 22 тисячі тих, хто одужав. Чому ж тоді зростає смертність, з'ясовував Даніл Снісар. 838 смертей лише за добу. Україна встановила черговий ковідний антирекорд і посіла 3 місце у світі за кількістю смертей від коронавірусу за останні 7 днів. Можна сміло говорити, що 98-99% всіх тяжких госпіталізацій, особливо ті, які знаходяться в реанімації, люди не вакциновані. Вакцинація, точніше її відсутність, перша і головна причина високої смертності. У МОЗ підрахували за період із 1 серпня по 31 жовтня 94% госпіталізованих хворих, яким діагностували коронавірусну хворобу, не пройшли повний курс щеплень. А 96,5% померлих не отримали 2 доз антиковідної вакцини.
Человек, который вакцинирован, он социально становится менее опасным. Мы должны говорить, что даже если человек заболевает, а привакцинированные люди могут заболеть, то снижается колоссальный риск среднего и тяжелого течения заболевания COVID-19, если снижается достаточно серьезные риски смертных случаев. Хоча останніми днями кількість тих, хто одужав, вища за кількість нових хворих, проте смертність залишається високою. Чому так відбувається? Спочатку реєструється випадок, після цього настає госпіталізація, і через певний час після реєстрації випадку і госпіталізації може бути летальний наслідок хвороби. Середній час від появи симптомів до смерті серед померлих у жовтні складав 14 днів. Тобто найближчі два тижні кількість смертей, ймовірно, продовжить зростати. У зоні ризику нащеплені люди поважного віку і ті, які мають супутні захворювання. Їх необхідно вакцинувати у першу чергу. У відділенні лежать переважно пацієнти 72, 82, 92. А ви розумієте, які це важкі пацієнти? Вони морально важкі, тому що вони морально виснажені життям, в принципі. І в них багато супутньої патології. Це і пацієнти з цукровим діабетом, і пацієнти з перенесеним інфарктом міокарда в анамнезі, і пацієнти з перенесеним інсультом в анамнезі. Понад 64% виділених під COVID-19 ліжок в Україні вже зайняті. А завантаженість місць з киснем продовжує збільшуватися. Приміром, у столиці деякі лікарні заповнені на 98, ба навіть на 100%. Мені медсестра казала, одна з медсестер, що вона зробила більш ніж 300 уколів за одне чергування. Ну, це дуже багато. І ці медсестри, вони працюють через силу, просто на морально-вольових. Ковід вийшов на друге місце серед причин смерті киян, тож додалося роботи й столичному крематорію. Зараз там проводять удвічі більше кремацій, ніж було влітку. А відео і фото черг з автівок біля крематорію щоразу стають жахливим нагадуванням про наслідки пандемії. Даніл Снісер, Василь Богайчик, подробиці, телеканал «Інтер». Обшуки в антивакцинаторів. В СБУ заявили, що викрили антиукраїнську мережу, яка намагалася дестабілізувати ситуацію в державі. Кажуть, зловмисники не лише агітували відмовлятися від щеплень, а й закликали до повалення влади. Їхні дії координували російські куратори, стверджують у спецслужбі. Лідеру антивакцинаторів та ще одному фігуранту провадження громадянину РФ повідомили про підозру. Утім, крім батуга, є у держави і пряники. Не усім вакцинованим українцям президент пообіцяв подарунок до Дня Святого Миколая. Це 1000 гривень. Але є умова. Щеплення має бути двома дозами і живих грошей на руки не видаватимуть. Як працюватиме програма, дізнався Василь Богайчик. Аби отримати 1000 гривень, треба імунізуватися двома дозами. Або однією, якщо це вакцина Johnson & Johnson. Як даватимуть 1000 гривень? В офісі президента поки не розказують, але вже попередили, що це не буде готівка. Можливо, ваучер або сертифікат в похід кіно, театр чи, можливо, спортзал. На програму виділять 6 мільярдів гривень. Половину використають уже до кінця поточного року. Влада, по-перше, демонструє вдячність людям, які вирішили вакцинуватися, і заохочує тих, хто вагається, а по-друге, допомагає підприємцям, які найбільше зазнали збитків від карантинних обмежень. Механізм виділення грошей ще опрацьовують. На що потратити кошти, українці вирішуватимуть самостійно. На вибір щонайменше 3 царини – спорт, культура та внутрішній туризм. За ці кошти можна буде придбати абонемент у спортзал або фітнес-клуб, відвідати кінотеатр, театр, музей, концертний зал чи виставочний центр, або купити квитки для мандрівок всередині країни на внутрішні авіа- та залізничні перевезення. Думки киян щодо обіцяної вакцинальної тисячі розділилися. Нас стільки раз дурили, ну де це так, щоб роздавали? Слабо віриться. На що ви хотіли потратити? В аптеку схожу, бо в мене аптека обходиться дорого. Вже ж не знаю, що робити, вони вже по тисячі будуть платити. Та які це тисячі? Я на таке не йду. Просто ніколи. Я думаю, що ті, хто хочуть вакцинуватися, то ті вже давно вакцинувалися. А ті, хто не хочуть вакцинуватися, то їх за 1000 гривень вони не будуть вакцинуватися. Програма стартуватиме на День Святого Миколая, 19 грудня. І в Офісі президента пообіцяли, що подарунки отримують навіть ті українці, котрі не зареєстровані в додатку «Дія». Василь Богайчик, Юрій Романюк, подробиці, телеканал «Інтер».
Про те, що за вакцинацію сьогодні говорили всюди, і кулуари парламенту не виняток, бо саме ж нардепи мають затвердити кошторис на такі подарунки. Де візьмуть гроші і чи вистачить на всіх, розкаже Анна Каменєва. Тепер, як усі, без ковід-документа і нардепам на роботу, зась. Аби зайти в парламент, треба показати сертифікат про вакцинацію, довідку про одужання або негативний тест. А щоб у черзі довго не стояли, депутатам напередодні роздали спецкартки. Я не дала свій сертифікат в апарат, мені видали перепустку. А є термін дії перепустки? 11 червня 2022 року. А ті, хто заходив із ПЛР-тестом, переконують, були труднощі. Не всі працівники знають, що ПЛР-тести не щитуються в дії. 700 гривень. 700 гривень. Так. Це вигідно постійно їх кожні 3 дні купувати? Ну, це вже моя проблема, так би мовити. Рахували в Раді, і скільки знадобиться грошей, аби всім вакцинованим українцям видати по 1000 гривень. Цьогоріч на це дадуть 3 мільярди. Скільки людей зможе отримати по 1000 гривень, якщо виділити всього 3 мільярди? Це 3 мільйони людей. На сьогодні у нас вже є 9 мільйонів вакцинованих. Та слуги переконують, гроші вистачить усім. Мовляв, ще більшу суму передбачать у бюджеті на наступний рік. Та яку саме, поки що не озвучують. Утім, запевняють, ця тисяча – це і є підтримка бізнесу під час пандемії. І нашим громадянам видаються сертифікати, на які вони можуть придбати послуги у тих видів бізнесу, які постраждали внаслідок коронакризи. Тобто вони соняшникове масло не можуть купити на цей сертифікат. Вони можуть придбати, наприклад, туристичну подорож в межах України, вони можуть придбати, сходити в кінотеатр, вони можуть ходити в музей, в театр. Вони мають піти на лікування або чистими грошима, а не через дію на те, на що потрібно людям. Комусь на комуналку. Хтось, вибачте, малий середній бізнес стояв цей місяць в локдауні або хворів і не міг займатися підприємницькою діяльністю. Сьогодні документ лише внесли до порядку денного, а розглянути можуть уже в четвер. Як і документ про додаткові 2,5 мільярди на інфраструктурні проекти і про спрощення процедури закупівлі кисневих станцій. Виникає одне єдине питання, чому так пізно? Невже не знали, що буде необхідність закупівлі кисневих концентратів і відповідно спрощення процедури? Невже не вистачило часу з вересня? Опозиція просила розглянути ці питання не тоді, коли вже біда прийшла, а заздалегідь. Більше 50% лікарень в Україні не мають кисню. Ви уявляєте, що це таке? І чому сьогодні не створені надзвичайні заходи, які людей рятують? І сьогодні ми бачимо в парламенті, знову 2,5 мільярда списують на будівництво доріг. Ви в своєму розумі? А от завтра нардепи візьмуться за скандальний законопроект 5600 про податкові зміни. В опозиції цей документ критикують. Розглядатимуть його за спецпроцедурою. По 5 поправок від кожної фракції. Правки про скасування підвищення податків на земельні ділянки. Це скасування права податкової приходить в будь-який час перевірки. Відміна норми про заборону виїзду кордону, якщо у вас є податковий борг. Наша політична сила категорично проти додаткового податкового навантаження на людей і фермерів, які там є. І ми із-за цього цей законопроект підтримувати не будемо. Ми вважаємо, що в період епідемії треба навпаки зменшувати податки, а не породжувати нові, які в цьому законопроекті відображені. І які будуть додатково погіршувати умови життя і малого бізнесу, і фермерів. Чи вистачить монобільшості голосів за цей закон? Своїми силами вони навряд чи його ухвалять. Тим паче, що 20 слуг сьогодні офіційно увійшли у міжфракційне об'єднання екс-спікера Дмитра Разумкова. Юридично вони все ще члени фракції монобільшості, утім, голосувати з ними в унісон навряд чи будуть. Та й у самій монокоаліції вже заявили, сподіваються на голоси двох депутатських груп. І вони, наймовірніше, таки натиснуть зелені кнопки. Анна Каменєва, Яна Танчак, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці – телеканал «Інтер». Газова пауза. Німеччина тимчасово зупинила сертифікацію «Північного потоку-2». Причина юридична. Згідно із законом, оператор потоку повинен створити дочірню компанію, яка керуватиме німецькою частиною газогону і передати їй основні активи і кадрові ресурси. Після цього процедуру сертифікації продовжать.
Каміння, газ та водомети. Ситуація на білорусько-польському кордоні щодня ускладнюється. Мігранти стають дедалі агресивнішими та намагаються прорвати огорожу. А польські прикордонники усіляко захищають рубіж. Про чергову спробу штурму, переговори Меркель і Лукашенка та підготовку нових санкцій проти Білорусі розкаже Тетяна Логунова. У польських прикордонників летить каміння та палиці. Вони відповідають сльозогінним газом. Так розпочався сьогоднішній ранок на рубежі. Мігранти, які ночували просто на КПП «Брузги-Кузниця», укотре спробували зламати паркан і прорватися. Люди жбурляли камінням, а деякі і світлошумові гранати. І ці гранати вони не привезли із Сирії чи Іраку. Ці гранати їм могли передати тільки представники білоруського режиму. Щоб зупинити натовп, поляки застосували водомети. Після цього мігранти залишили територію КПП і повернулися в табір. А польські силовики повідомили, у сутичках важко поранили одного з поліцейських. У чоловіка перелом кістки черепа. Спроби зламати огорожу фіксували і вночі. Щоправда, робили це не біженці, а білоруські силовики. Принаймні, це стверджує Міністерство оборони Польщі. На оприлюднених відомством кадрах чоловік у білоруській військовій формі намагається зруйнувати паркан. Як врегулювати ситуацію на кордоні? Чіткого плану і досі ні в кого немає. Напередодні увечері Ангела Меркель уперше після президентських виборів у Білорусі поговорила з Олександром Лукашенком. Телефонна розмова тривала майже годину. Конкретних результатів немає. У Берліні та у Мінську повідомили, політики обговорили напружену ситуацію на кордоні і необхідність надання біженцям гуманітарної допомоги. І домовилися підтримувати контакти щодо цього питання. Сама Меркель телефонної розмови не коментувала, на відміну від Лукашенка. Той сказав, що запропонував канцлерці якийсь свій варіант виходу з кризи. З цими людьми треба немедленно щось вирішити. З цим я внес пропозицію. В целом по развязке ситуации. Не буду его сейчас конкретизировать. Мы договорились с Меркель, что мы не будем пока об этом говорить конкретно. Она попросила время, паузу, для того, чтобы обсудить это предложение с членами Европейского Союза. Хорошо. Чи розглядають у ЄС пропозицію Лукашенка, невідомо. Наразі в Брюсселі готують новий пакет санкцій проти Білорусі. Складають список фізичних і юридичних осіб, яких покарають за створення штучної міграційної кризи. Доєднатися до санкцій планують і Сполучені Штати. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Саміт онлайн. 3,5 години проговорили лідери США та Китаю, але не особисто, а через відеозв'язок. Про що сперечалися та про що домовилися Джо Байден та Сі Цзіньпін, за перемовинами стежив Дмитро Анопченко. Байден біля екрана в Білому домі, на лінії Пекін. Це ще не особиста зустріч, але вже і не телефонний дзвінок, коли обличчя співрозмовника не бачиш. Незвично, зате ефективно. У нових коронавірусних реаліях тепер саме так вирішують проблеми між країнами. У Білому домі повідомили, політики проговорили більше, ніж планувалося. Враховуючи перерву, вийшло понад 3,5 години. Розмова була, цитую, шанобливою, та водночас дуже відвертою, без натяків. А тема стосувалася того, і це цікаво, як двом сильним країнам залишатися суперниками, але не перейти межу, не стати ворогами. У Білому домі пояснюють, Байден і Сі шукали захисні механізми, щоб змагання США і Китаю в економіці та світовій політиці, а воно було і буде, не ставало руйнівним, не викликало торговельних воєн, як було за Трампа. А ще політики говорили про ковід, про ймовірність іншої, нової пандемії, у разі, якщо світ тероризуватиме новий вірус, та ймовірну реакцію як Сполучених Штатів, так і Китаю, якщо або коли таке станеться. Судячи з того, до яких формулювань вдаються американські чиновники, коли про це розповідають, тема розслідування проти Китаю відходить зараз на другий план. Чи то даних у американської розвідки недостатньо, чи то всі докази вже зникли, чи то Байден свідомо не хоче нового загострення з Пекіном. У разі, якщо б підтвердилось лабораторне походження коронавірусу і те, що витік стався саме в Ухані. Хай там як, судячи з усього, адміністрація Байдена, на відміну від попередника, цю тему вже не педалюватиме, спустить на гальмах.
Говорили про Тайвань, про Іран, про торгівлю. По суті, це перша офіційна зустріч двох президентів відтоді, як Байден отримав посаду. Раніше вони обмінювалися лише телеграмами та телефонними дзвінками. Поїхати один до одного чи зустрітися на нейтральній території навряд чи наважилися б. А от розмова онлайн має свої переваги. Американські чиновники зізнаються, проривом ця онлайн-зустріч не стала. Але переламних моментів вони самі не планували. Просто у Вашингтоні реалізують нову стратегію, коли політична конкуренція буде відкритою і не означатиме, що кожен робить щось за спиною іншого. І саме цим китайські переговори Байдена можуть бути цікавими. Для України, для нас із вами, бо дають можливість зрозуміти, як американська команда проводить свою політику. Чи чекати від неї жорсткості під час з'ясування відносин із суперниками, чи таки компромісів. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». На Донбасі знову поранений український військовий. Ворог активно використовує заборонену зброю. Із 9 обстрілів 4 з важких мінометів та артилерії. Припинити атаки вдається лише вогнем у відповідь. Більше про ситуацію на фронті знає Ігор Левинок. За вчорашній день, за вчорашній вечір, ніж десь пів-п'ятої вечора, це от ми сьогодні зранку таки назбирали. Скалки від мін і снарядів, від яких не рятує жоден бронежилет. Вони прилітають десь недалеко. Бронік, не каска, вони не спасають, тому що вони прилітають наскрозь. Стараємось менше пересуватися, тому що Це Луганщина, район містечка Золотого. Останнім часом у фронтових зведеннях його згадують ледь не щодня. І бійці кажуть, так, тут неспокійно. Температура повітря знижується, а от градус бойових дій зростає. Банально, от сліпий обстріл, така шальна куля може прилетіти також. Небезпека є, безумовно, кожного дня, ми все-таки на фронті, як ніяк, але... Але солдати кажуть, вони тут для того і стоять, аби безпечно було за їхніми спинами. Чітко виконують свої завдання, спостерігають фактично кожні декілька хвилин, змінюючи позиції. І якщо це нічний час, то це за допомогою тепловізорів і за допомогою приладів нічного бачення. Тому так, щоб вони якось пройшли непоміченими, шансів фактично немає. А це вже Донеччина. Світлодарська дуга тут гримить від ранку і до ночі. Години з п'ятої вечора позиції огортає непроглядна темінь. Бійці в окопах орієнтуються на слух. Крики тварин, шарудіння, хрускіт гілок. Увагу привертають найменші звуки, які для нас пролітають повз вуха. А якщо непроханий гість буде лізти? Зразу відкриваю вогонь. Без попередження, без нічого. Одного гостя солдат у цей момент помічає, але по ньому стрілити рука не підіймається. Так а чого по ньому стріляти? Безобідно. Безобідний кролик. Він в одному місці з'являється. В основному посадочку прибіжить. Тоді там, не знаю, щось поїсти пошукає. Значно гірше, коли починають турбувати мешканці окопів, що навпроти. Тоді армійці мусять відповідати всіма наявними засобами. Опа. І що це? Це кинули вога із подствольного гранатомета. Ворог підключив, щойно підключив стрілецьку зброю. І є вірність того, що буде розпочати стрілецький бій. Присядь. Війна триває. З українського боку ніч на передовій минула без втрат. Із Донбасу Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Стріляли сьогодні на межі з Кримом. Українські військові знову тренувалися відбивати атаки противника. За легендою навчань, ворог висадився з моря. Аби його зупинити, задіяли вертольоти, танки та іншу бронетехніку. Морська піхота спочатку зупинила просування ворожого десанту, а потім наші військові зайняли панівні висоти, щоб контролювати звільнену територію. Сіли! Протягом всіх маневрів деякі моменти коригувались та вносились справки командирам. Для того і існують навчання, щоб у справжньому бою уникати помилок. Євросоюзу доведеться обирати між російським газом та захистом України. Так вважає британський прем'єр Борис Джонсон.
Тему гібридної агресії порушив на Раді Євросоюзу сьогодні і генсек НАТО. Більше подробиць Олена Абрамович. Не тому, що хоче стати ворогом Росії, а через те, що бореться за демократію і свободу. Так пояснив свою критику щодо газогону «Північний потік-2» британський прем'єр Борис Джонсон. Урядовий офіс оприлюднив його промову, де він попереджає європейських колег. Вони на слизькій доріжці. Сподіваюся, інші європейські країни усвідомлять, що невдовзі постане вибір між спрямуванням дедалі більшої кількості російських вуглеводнів у нові гігантські трубопроводи та захистом України і обстоюванням справи миру та стабільності. Питання миру і стабільності в Україні порушив перед Євросоюзом генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він прибув на засідання міністрів оборони ЄС, щоб повідомити про накопичення російських військ поблизу українських кордонів. Зараз надзвичайно важливо дати Росії чітко зрозуміти, що вона має знизити напруженість і уникати будь-якої ескалації в Україні та навколо. Союзники по НАТО і надалі уважно відстежуватимуть ситуацію та надаватимуть політичної практичну підтримку Україні. Як саме НАТО та ЄС можуть відреагувати на можливе загострення, генсек не уточнив, проте пояснив, саме через російську агресію щодо України союзники посилили свою присутність у Чорноморському регіоні та на східних кордонах ЄС. Не озвучили нових цілей щодо українського питання й міністри оборони Євросоюзу. Після зустрічі верховний представник ЄС Жозеп Борель розповів про створення армії ЄС, яка називатиметься «Компас», але наголосив, захисту України вона не стосується. Звісно, ми стежимо за ситуацією в Україні, але, наскільки мені відомо, у нас з Україною не більше, ніж угода про асоціацію. Вона стосується широкого кола питань, але не військового союзу. Ми маємо зобов'язання захищати, підтримувати територіальну цілісність України і продовжуватимемо це робити. Утім, «Компас» не має жодних специфічних цілей щодо цього питання. Жозеп Борель також зауважив, що ЄС наразі не має достатньо інформації про зосередження російських військ на українському кордоні. Лише дані з Києва та Вашингтона. Та хай там як, зброя, яку може запропонувати Брюссель, політична і дипломатична. Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Про підтримку України у випадку агресивних дій говорив сьогодні міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес. Прилетів до Києва і вже зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Йшлося про загрози в Чорному та Азовському морях, а також про шлях Києва до членства в НАТО. Уоллес пообіцяв і надалі підтримувати незалежність та територіальну цілісність України. І знову загострилася ситуація на Гірному Карабасі. Другий день поспіль Азербайджан та Вірменія звинувачують одне одного у провокаціях. У Єревані заявили, що азербайджанські військові почали наступ на одному зі східних відрізків кордону. У Міноборони зазначають, що 4 військовослужбовців зазнали поранень, 12 узяли в полон. Проте в Баку цю інформацію спростовують. Там стверджують, що вірменські військові почали раптову операцію, щоб захопити висоти. За непідтвердженим даними, внаслідок боїв загинули 15 вірменських службовців. Це перше серйозне загострення в регіоні з середини літа. Канада потерпає від злив. Надмірні опади спричинили повені та суви ґрунту. Найбільше затопило Британську Колумбію. Влада міста Меріта із населенням у 7 тисяч жителів закликала людей евакуюватися. Мости залило. Через паводок вийшла з ладу міська система стічних вод. В одній з громад оголосили надзвичайний стан. Сув ґрунту заблокував дві автомагістралі. У пастці опинилося близько сотні машин. Людей рятували за допомогою гелікоптера. Особиста таємниця на Кіровоградщині. Вчителька історії категорично відмовляється показувати будь-кому сертифікат про вакцинацію, а без нього, як відомо, до роботи педагогів не допускають. Проте жінка і далі наполегливо ходить до школи, щоб її напоумити. Директорці навіть довелося викликати поліцію. Чи допомогло? Дивіться далі. Це відео зняли в Олександрійському колегіумі. До вчительки історії прийшли поліцейські. Усе через порушення карантинних норм. До мене звертатися ніяк не можна. Як ви з вами будете спілкуватися, будь ласка, надайте її.
поліцію викликала директорка Олександрійського колегіуму, адже вчителька закладу, попри заборону, продовжує проводити уроки. З 8 листопада вступив в дію наказ Міністерства охорони здоров'я про відсторонення вчителів, які не надають підтвердження про щеплення або довідку щодо протипоказань до щеплень. Відповідно до цього, у закладі є також відсторонені вчителі, які відмовляються надавати підтвердження щеплення або довідки щодо протипоказань. Сама ж учителька посилається на основний закон. Я дітей вчу, що стаття 32 Конституції – це норма прямої дії. Людина нею користується і захищає себе. Звідки хто знає, я щеплена чи не щеплена? Я нікому такої інформації не давала, не даю і давати не збираюсь. Згідно з цією статтею, ніхто не може зазнавати втручання в особисте життя, не допускається збирання та використання конфіденційної інформації про особу без її згоди. Щоправда, окрім випадків, визначених законом. Тож довелося втрутитися поліції. На вчительку склали протокол за порушення карантинних норм. На дану особу складено один адміністративний протокол по статті, частині першій статті 44, прим. 3, і постанова за перебування в громадському місці, а саме школа, без захисної маски, також частина перша статті 44. Ніяких протиправних дій, ніякого штовхання, там, ніякого знущання, не дай Бог, ніяких там незрозумілих методів зі сторони поліції не застосовувалось. Все було виключно в рамках закону і тільки в рамках закону. Загалом лише в цьому навчальному закладі через відсутність протиковідного щеплення відсторонили 6 освітян. На жаль, ми бачимо, як це вилилося в інтернет-мережах, у Фейсбуці, коли було підбурювання до неправомірних дій зі сторони відсторонених колег, скажімо так. Тому всі матеріали будуть подані, складено протоколи, подані до суду. І хочу закликати всіх людей, які проти вакцинації, шановні, якщо ви не згодні, ви можете звертатися до суду. Але порушувати порядок у закладах освіти – це неетично і безвідповідально. За порушення карантинних норм учительці загрожує штраф 17 тисяч гривень. Та це її не спинило, вона й надалі приходить на роботу до школи, однак уроки не проводить. Замість неї це роблять вакциновані колеги. Олена Бринцева, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Безкоштовна пластика. Львівські лікарі разом із відомим німецьким хірургом допомагають дітям зі складними вадами, які потребують пластичних операцій. І роблять це уже не вперше. Більше про медичну доброчинність розкаже Христина Гашенко. В операційні дворічна Каміла у дівчинки вроджена вада очей. А в палаті на операцію чекає 9-річна Стефанія. Кілька років тому медики успішно зробили дівчинці операцію на обличчі. Виділили доброякісну пухлину. В неї каверозна гемангіома, зараз практично вже не видно. Вона була велика і був рубець тут. Нам просто удаляли середину, вирізали, а тепер треба забрати її всю. Дівчинка сподівається, що і цього разу операція мене успішно, бо шрами на щоці їй неабияк дошкуляють. Я хотіла бути красива без цього гемангіоми, щоб вже з мене діти не дражнилися. А це 6-річний Олег. У хлопчика опущені повіки, через це падає зір. Тож, аби бачити краще, Олег носить окуляри, які частенько губить. 2 рази в хаті загубив, але нічого потім. 2 рази в маминому ліжку, бо там все в маминому ліжку чорне, і там я їх поклав на чорне, і потім не міг їх знайти. Цього разу медики планують прооперувати 20 дітей із різних регіонів України. У більшості вроджені гемангіоми та кісти, рубці після опіків. Операція по тозу, переміщення м'язу, вона дуже делікатна, тому що у дітей ці волокна з м'яза чола виділити, вони дуже тоненькі і такі. Вона приблизно десь годину займає часу, але це в його руках. Допомагає львівським лікарям досвідчений пластичний хірург із Німеччини Клаус Екснер. Разом зі своєю командою вдома проводить понад 2000 таких операцій на рік. У Львові завдяки доброчинній ініціативі футбольних уболівальників він уперше прооперував дітей під час футбольного чемпіонату Євро-2012. Відтоді медик в Україні безкоштовно оперує 2 рази на рік. Ми працюємо над тим, щоб залучити і прийняти знання доктора Клауса нашими спеціалістами.
для того, щоб знову ж таки ця допомога була більш доступною для більшої кількості дітей. Я щасливий, що вдалося все це організувати, попри таку непросту ситуацію з ковідом. Адже існує не лише коронавірус. Чимало дітей мають різноманітні проблеми, і якщо вдасться їм допомогти, це вплине на їхню подальшу долю. Усі операції медики планують провести до четверга. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Коли в декреті чоловіка, у великій політиці жінка. На Києві сьогодні говорили про гендерну рівність. Як руйнувати стереотипи, радились урядовці, депутати та громадські активісти. А очолила дискусію перша леді Олена Зеленська. Усе чула Ірина Розова. В суспільстві дійсно існує багато стереотипів, але зараз вони себе вичерпують. Сергій Багаліка – відомий на всю країну поліцейський у декреті. Світлинами про догляд за однорічним сином майже щодня ділиться в соцмережах. Ще до народження дитини разом із дружиною вирішили – краще для родини, якщо на паузу свою роботу поставить батько. Моя дружина заробляє трошки більше коштів, мені не соромно, і я певен, що всю цю хатню роботу та виховання дитиною за дитиною я можу робити абсолютно класно і повноцінно. Тому ми вирішили, що у відпустку по догляду за дитиною піду саме я. Піти у відпустку по догляду за дитиною офіційно в Сергія вийшло не одразу через бюрократичні перепони. Деякий час чоловік сидів удома за рахунок вихідних та звичайної відпустки, але усе змінив новий закон, який запрацював цього літа. І допоміг мені піти у відпустку по догляду за дитиною, тому що з нього прибрали обов'язковість подання довідки з місця роботи мами про те, що вона не пішла у відпустку по догляду за дитиною. Тому що моя дружина самозайнята особа, вона фізична особа, підприємець, і таку довідку вона знайти не могла. Але закон це змінив. А от що не змінилося, так це ментальність роботодавців, зізнається Сергій. Тому що вони не розуміють, що закон визначає, що чоловік і жінка рівні, і нікому вже цю довідку не потрібно. Мені пощастило, тому що мій роботодавець абсолютно нормально все розумів, але я зіштовхувався з деякими людьми, які казали, що все ж таки досі від них вимагають якусь довідочку для того, щоб зрозуміти, хто пішов у відпустку, мама чи тато. І двоє людей не пішли у відпустку по догляду за дитиною. Тему гендерного рівноправ'я ще минулого року порушила перша леді Олена Зеленська. Каже, від дискримінації найбільше потерпають жінки, отримують меншу зарплату, рідше стають керівниками та частіше жертвами домашнього насильства. Кожна четверта її співгромадянка, ця жінка, не розповідає про це нікому. Тому що і мама, бабуся терпіли, це знову наші традиції. Я вважаю, що ця недоцінена людина важлива. І впевнена, що, і це чудово, що так вважає багато людей. І так вважає багато людей не тільки в Україні. Тому ми і вступили минулого року до міжнародного партнерства «Біаріц», яке засновано країнами Великої Сімки для того, щоб допомагати одне одній розв'язувати гендерні проблеми. Партнерство «Біаріц» засновано країнами J7 в одноіменному французькому містечку 2 роки тому. Мета організації – об'єднати зусилля у боротьбі за гендерну рівність. Україна до партнерства приєдналась у 2020-му. У Парижі Україна взяла на себе зобов'язання щодо 3 основних напрямків – захисту прав жінок, зокрема економічних, боротьби з насильством і просування технологічних та інноваційних рішень для забезпечення гендерної рівності. Ці зобов'язання повністю визнали наші європейські лідери. Ламати гендерні стереотипи в нашому суспільстві пообіцяли урядовці. На часі зменшення розриву в оплаті праці жінок та чоловіків, розвиток інклюзивного простору, дружнього до маломобільних людей, а ще рівноправний доступ хлопців і дівчат до освіти, незалежно від вибору професії. Ірина Розова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер. Трамвай як розкіш. Столична влада вирішила підвищити ціни на проїзд більш як удвічі. Здорожчать одразу всі види транспорту, як наземний, так і метро. Відтак коштуватиме разова поїздка 20 гривень і запрацюючи нововведення із 1 січня. Якщо у Києві влада завчасно попередила містян про здорожчання, то в Черкасах перевізники змінили вартість раптово і без жодних оголошень. Наскільки подорожчав проїзд та до чого тут карантин? Обмеження. Цікаво все Станіслав Кухарчук. Музика.
По жителях сусідніх із Черкасами сіл вдарило не лише впровадження червоної зони, а й здорожчання проїзду при міському транспорті. Пані Ольга на роботу добирається маршруткою із села Червона Слобода. Це 15 кілометрів від обласного центру. Каже, у понеділок ледь не залишилась на зупинці, бо несподівано дізналась, що квиток подорожчав аж на 5 гривень. Людина заходить, і без, вони ж білети не дають, і говорять, 20 гривень, сьогоднішнього числа 20 гривень. Люди дають 15, а потім шукають ще п'ятірку. Я на роботу їжу кожен день, це 40 гривень тільки на проїзд. Якщо 20 днів, то це вже 800 гривень. Ця маршрутка курсує через Черкаси з села Руська Поляна до Червоної Слободи. Увага медійників екіпаж явно не радує. Причин здорожчання ж проїзду кондуктор не знає. А в мене є тільки завірені ціни з печаттю, розпорядження все в начальстві. А хочу подивитися, яка вартість квитка у вас написана на квитку. Все, бачите? У сільраді Червоної Слободи про підвищення вартості проїзду дізнались вже по факту. Жоден із 6 перевізників про такі цінові кульбіти тутешню владу не інформував. На мою думку, що попередження повинно бути за якийсь певний період зарані, а не знавати про це в засобі масової інформації, і ціна повинна бути обґрунтована. Із автопарку пані Олени 30% автобусів працює на приміських маршрутах. Директорка каже, це вимушений захід, бо останнім часом у ціні підскочили паливо, світло та витратні матеріали. В мене пройшло 9 місяців. Ми порахували свої видатки. Ми зрозуміли, що нам або зупинятися, або піднімати квиток. Я не зобов'язана їх повідомляти офіційно. Вони їх не затверджують, вони їх не піднімають. Ще 5 років тому ціну проїзду в заміському транспорті визначали держадміністрації. Тепер втручатися в господарську діяльність приватників їм зась, пояснюють у Черкаській ОДА. Підприємці самі встановлюють вартість квитка, щоправда, за усталеною методикою. На дану хвилину є методика, розроблена в 2009 році Міністерством транспорту, і перевізники зобов'язані цією методикою керуватися. І в обласній адміністрації вже планують перевірити, чи обґрунтовано підприємці підняли ціни. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.